І серце, і душу віддам за Україну. Підсумки цьогорічного конкурсу журналістів під такою назвою оголосили сьогодні у прес-центрі Запорізької обласної організації Національної спілки журналістів України. У творчому марафоні взяли участь 25 медійників. 14 із них стали переможцями у запропонованих конкурсним журі трьох номінаціях – «Кращий нарис», «Краще есе», «Кращий поетичний твір». Писав вірші, писав памфлети, писав гуморески на Путіна, там на всяку цю бедлоту їхню. От. І все це я зібрав потім в оцю книжечку маленьку. Представники конкурсного журі, досвідчені запорізькі медійники та літератори, наголосили на тому, що слово українського журналіста сьогодні має надзвичайну вагу. Разом із військовими він на передовій інформаційної війни з ворогом. Це вже не штик, це джавеліна, або навіть байрактар може такий. Я для себе відповів на питання, чому я люблю Україну. Ключове слово «чому». Я описав в цьому есе оцей свою трансформацію від якогось радянського школяра до сучасного діяча культурного фронту українського, на якому я вже 30 років. І от я, от саме цей свій шлях, я намагався філософськи осмислити в цьому есе. Журналістський Оскар для дівчат. Вау! Ух ти! І ще й блондинка. Спеціальну відзнаку від конкурсного журі отримав запорізький журналіст Едуард Бобровицький за написані на передовій хроніки війни. Також до обласної команди журналістів сьогодні прийняли трьох нових членів. Двох співробітників Запорізького прес-центру Державної служби з надзвичайних ситуацій області та фотокора видання 061. За них члени правління проголосували одноголосно. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.